на Львівщині почали збір ранніх культур. Як відрізняються цьогорічні жнива? В області стартувала операція «Пішохід». Упродовж місяця патрульні проводитимуть профілактичну роботу з пішоходами, які порушують правила дорожнього руху. Переселенці з Київщини відкрили кав'ярню у Львові. Частину грошей передають на потреби військових. Якщо вийдемо на нуль, це буде з цими цінами, це буде дуже добре. На цей рік засіяли біля 1000 гектарів землі. Ріпак, сої, сонячник, ячмінь – основна культура – пшениця. А от як все це реалізувати, Артур поки не знає. Ще декілька днів зберемо ріпак, а тоді перейдемо на пшеницю та й будемо бачити, що буде з хлібом цього року. Минулорічне збіжжя встигли продати, розповідає аграрій. Пусті склади наповнюють свіжим урожаєм, чекатимуть, допоки ціна не стане ринковою. В минулому році ціна за тонну пшениці була 8 тисяч гривень. Нині, каже Артур, максимум 3-4 тисячі гривень. По цих цінах, які зараз є в Україні, дуже би не хотілося реалізовувати. Якби, наприклад, від цієї ціни от впала ціна на сировину, якби залежала ціна, наприклад, на кінцевий продукт, який там, наприклад, чи хліб впав би в ціні, чи олія впала в ціні, ну тоді да, ми би подумали. Вартість цих продуктів точно не знизиться, розповідає економіст Ростислав Слав'юк. По-перше, каже, в ціну хліба входить не лише зерно, з якого його роблять, а по-друге... Зерна дуже багато є на складах. Є зерно, яке зараз надходить, те, яке вже молотять, воно теж поступає, надходить на ті склади, але воно не надходить ще в хлібопекарню. Собівартість зерна буде зростати за рахунок зберігання, тим паче, коли воно в надлишку, пояснює економіст. Для збуту українським фермерам радить почекати кращої ціни, потримати зернові бодай до зими. Наш виробник, він встановлює суттєві, чи діє суттєво на ринки світові. Тобто, якщо на ринках світових в березні це зерно не прийде, в жовтні воно не прийде, в такій кількості, як треба, там ціни підуть до гори. І я думаю, що десь починаючи так орієнтовно з грудня місяця, ціни на наше зерно дуже суттєво зростуть. Тобто буде вигідно. Критична ситуація нині в агрохолдингах, яких залежать від експорту більше, ніж дрібні аграрії, розповідають у Львівській державній адміністрації. Вирішення проблеми єдине – відкриття портів у Чорному морі, яке блокує Росія. А замінити експорт на наземний транспорт, розказує Тетяна Гетьман, не готова ані Україна, ані Європа. Зробити експорт за рахунок автівок – це доволі важко. Тому що, по-перше, і через Європу, то теж треба розуміти можливості європейського ринку, пропускна здатність портів європейських, вона теж є обмежена. Вона була підлаштована під врожай, який вирощується в Європі, під ту частину невеличку, яку експортувала Україна саме тим шляхом. Тобто і дуже швидко розбудувати таку інфраструктуру – це важко. Цьогоріч Львівщина збільшила площу посівною на 4%, розповідає Тетяна Гетьман. Частково це компенсує збір зернових на тимчасово окупованих територіях. Анастасія Пує, Роман Гнатишин, Володимир Стадник. Новини на Суспільному. Львів. За добу 18 липня до Львова двома евакуаційними потягами приїхали ще 198 вимушених переселенців. До Перемишля вирушили 815 людей. Поліція області опрацювала 1429 звернень щодо підозрілих людей та об'єктів. Сирена жодного разу не сповіщала про повітряну тривогу. Про це повідомив начальник обласної військової адміністрації Максим Козицький. Зі Львівської області за кордон виїхали понад 17 тисяч людей. Загалом з України минулої доби виїхали понад 35 тисяч людей. До України за минулу добу приїхали більше 41 тисячі осіб. 38 тисяч з них – українці. Про це повідомили у регіональному управлінні Держприкордонслужби. Сьогодні у Львові попрощались із трьома героями – Андрієм Шекіним, Олександром Бродовським та Андрієм Петровим, які загинули у боротьбі з російськими загарбниками. Андрій Шекін – уродженець міста Херсон, впродовж 2003-2006 років служив у 73-му морському центрі спеціальних операцій імені кошового отамана Антіна Головатого. Молодший сержант з початком повномасштабного російського вторгнення проходив військову службу у 80-й окремій десантно-штурмовій бригаді.
Олександр Бродовський, родом із села Шилова Балка Херсонської області, молодший сержант із початком повномасштабного вторгнення Росії, проходив військову службу у 80-й окремій десантно-штурмовій бригаді, у складі якої боронив Херсонщину та Донеччину. Андрій Петров – львів'янин. Після завершення середньої школи навчався в Одеському мурахідному училищі. Згодом проходив строкову військову службу. Солдат з початком повномасштабного російського вторгнення вступив до лав Збройних сил України, де обороняв батьківщину на сході України у складі військової частини А-40-07. Також сьогодні у Трускавці попрощались із військовослужбовцем Андрієм Просиком. Чоловік загинув на Донеччині у бою на околицях села Богородичне біля Краматорська. Андрій Просик – доброволець. Солдат з 2018 року воював навідником у 80-й десантно-штурмовій бригаді. Втрати російських військ станом на 19 липня. Особовий склад – близько 38 550 осіб. Танки – 1691 одиниця, бойові броньовані машини – 3892 одиниці, 851 артилерійська система, 248 реактивних систем залпового вогню, 113 засобів протиповітряної оборони, 220 літаків, 693 безпілотних літальних апарати, 188 гелікоптерів, автомобільна техніка та автоцистерни – 2767 одиниць, спеціальна техніка – 70 одиниць, 15 кораблів та катерів, збито 167 крилатих ракет. Слава ЗСУ! У вбивстві, що сталося у Рівному сьогодні вранці, підозрюють поліцейського із Львівської області. Про це повідомили у Нацполіції. Нападник хотів пограбувати обмінник та вбив чоловіка, який намагався цьому завадити. Підозрюваного затримали за декілька годин, коли той їхав у бік Львівської області. Затриманому 27 років, тепер справою займатиметься Державне бюро розслідувань. На Львівщині виділили ще 3 мільйони гривень на ремонт 6 гуртожитків, у яких житимуть внутрішні переселенці. Йдеться про гуртожитки у Сокалі, селі Червоне, Новояворівську, Угневі, Червонограді та Бориславі. За ці гроші відремонтують приміщення, харчоблоки, дахи та інженерні мережі. Ремонтують приміщення, бо переселенців, які зараз живуть у школах, з вересня повинні переселити. Один з варіантів – поселення в гуртожитках закладів профтехосвіти. Адже на Львівщині розглядають можливість повернення учнів до очного навчання. Загалом, з початку року в межах обласної програми на ремонт гуртожитків вже виділили майже 17 мільйонів гривень. Зараз, зокрема, тривають роботи в гуртожитку у Стебнику, Соснівці та Дрогобичі. На Львівщині стартувала операція «Пішохід». Сьогодні поліцейські патрулювали і слідкували за рухом пішоходів на проспекті Чорновола. Тут неподалік розташовані два пішохідні переходи, проте деякі люди ними нехтують. Прямо в кадр попали. Ви порушуєте, створюєте небезпеку для учасників дорожнього руху, велосипедистів, автомобілі. А для чого зробили пішохідні переходи? Ось один, де світлофор. Та я знаю. Другий, ось це один. На цій ділянці менше як за годину поліцейські зафіксували майже два десятки людей, які перебігали дорогу поза пішохідним переходом. Все, я вибачаюся. Але здебільшого тут всі переходять, бо якось так незручно, бо виходиш звідти і зразу розумієте все. Але я все зрозуміла, більше не буду. Поліцейські спочатку попереджають. Давайте обійдемося усним зауваженням. Перший раз, але в подальшому будьте обережні. Не потрібно переходити дорогу не в встановленому місці. Добре, я зрозуміла. Дякую за попередження. Після сьогоднішнього дня не буду більше так робити, тому що просто в нас ніколи патрульна поліція не була така активна в тому відношенні. І відповідно, я вважаю, що якщо б дійсно це питання піднімалося до всіх порушників, не тільки до окремих, а до всіх,
і карало себе законом, тоді, напевне, люди би більше задумувалися про ті питання. Штраф за порушення правил дорожнього руху для пішоходів – 255 гривень. Зараз щодо вас буде винесена адміністративна постанова. Маєте 10 днів її на оскарження, 15 днів на оплату. Найчастіше пішоходи порушують правила дорожнього руху і перебігають дорогу не в встановленому місці поруч із зупинками громадського транспорту, кажуть поліцейські. Найбільше це є на великих таких магістральних дорогах, типу Липинського, Княгині Ольги, Наукова, проспект Чорновола, де є багато громадського транспорту, і люди не всі вважають за потрібне дійти до того пішохідного переходу і наражають на безпеку себе і водіїв в тому числі. За даними поліції, з початку року на Львівщині сталося 229 автопригод за участю пішоходів. З початку року в дорожньо-транспортних пригодах за участю пішоходів загинуло вже 37 осіб. Конкретно за порушення переходу проїжджої частини в несловному місці було 18 ДТП. Триватиме профілактична операція «Пішохід» впродовж місяця. Ольга Дейнека, Роман Маленький. Новини на Суспільному. Львів. У Львові фахівці обласного центру контролю і профілактики хвороб обстежують водойми та обробляють їх від комарів. Таку обробку проводять раз або двічі на рік. Цього літа від комах планують очистити 20 озер у спальних районах. Сьогодні розпочали з озера на вулиці Тернопільській. Комарів у нас є переносники з збудників інфекційних захворювань, і для того ми їх знижуємо чисельність. Проводимо ми так звану ларвіцидну обробку. Ця обробка є найефективніший метод боротьби з комарами, бо ми обробляємо не дорослі комахи, а личинки. Препарат, який розпилюють на озерах, безпечний для людей і домашніх тварин, запевняють фахівці. Він діє на 27 видів комарів, зокрема і на малярійних. Водночас купатися у міських озерах заборонено. Відпочити біля води можна лише на березі. Львів'яни діляться своїми думками, як покращити благоустрій довкола озер. Воно дуже гарне озеро було. Я ж тут живу з 65-го року. Ми тут на коньках каталися, рибку ловили. Перше його треба почистити, в першу чергу. О. Ну, а дерева старі вже теж молоденькі насадити. Ну, по-перше, напевно, треба очистити водойму. Водойма дуже грязна, ну і літом, коли жара сильна, від неї пахне неприємний запах, тому що там багато мулу і багато всього. Можна зробити якісь лавочки біля берега, щоб воно якось почистити його. Тим часом у міській раді кажуть, що через воєнний стан призупинили всі капітальні видатки, а отже і роботи з благоустрою біля озер. Кошти на те, щоб купити лежаки і купити такі столи для пікніків. А в принципі були заплановані цього року. Єдине, що просто ми не можемо зараз закуповувати там те, що там є капітальними видатками. Є певна надія, що з вересня воно буде розблоковане. В принципі, ми думаємо, що ми зможемо зробити піскові озера і зелене око. А поки що єдиним місцем, де у Львові облаштовані місця для відпочинку на природі, залишається парк Знесіння. На березі озера там встановили альтанки та місця для розведення вогню, але купатися у водоймі теж заборонено. Ольга Іващук, Володимир Стадник, Роман Мелень. Новини на Суспільному. Львів. Друзі-переселенці Сергій з Ірпеня, Дарина з Києва та їхній друг Іван із Бородянки відкрили у Львові кав'ярню «Кіт». Вони переїхали до Львова, коли їхні міста почали бомбардувати російські війська. Згодом друзі орендували віконце у самому центрі, де почали продавати власно приготовані пироги, каву та холодні напої. Все, що я зрозуміла, почалося тут, також каву. Я взагалі не знала, як це все працює. Тому зараз у мене вже більш-менш добре виходить. Це найскладніше було це збувати молоко. У нас на той момент там на двох було щось до 10 тисяч гривень, які ми економили просто як могли. Ми нічого не купували. Ми навіть перший раз у Львові каву спробували після того, як орендували це віконце, просто спробувати, яка тут кава. Сергій розповідає, до повномасштабної війни випікав пироги для Бучинської кав'ярні. Розвивав власний кулінарний ютуб-канал «Кіт». Згодом з відкриттям кав'ярні навчив випікати і своїх друзів. Найпопулярніший пиріг у закладі – цибулевий. Всі спочатку якось вертять носом, але всі, хто спробують, повертаються саме за ним. Там не відчувається цибуля взагалі. Ось вона оброблюється певним чином, там зникає гіркота.
смак, запах. Назвали кафе на честь кота Сергія, якого він взяв 8 років тому. Улюбленець загубився у лютому, коли був на перетримці у Ворзелі. У сусідній будинок влучила ракета і тварина втекла. Коли його кликав, це було як подовжено. Кіт, сюди, він відгукується. Спочатку він був котом, але він двомовний. Привіт, таке, секундочку. Він все розуміє. Ось, а наразі це сумно, бо кіт вже від того, що я його шукаю. Половину доходу від продажу їжі та напоїв підприємці передають на потреби військових. Згодом планують відкрити такий заклад і у Києві. Анастасія Ярмоловська, Анатолій Киричук. Новини на Суспільному. Львів. Сьогодні в Україні день тренера. У Львові спортивні наставники зіграли в баскетбол. Рух Карпати – матч, який мріють побачити львівські вболівальники футболу. У день тренера дитячі наставники та представники обох клубів протистоять один одному на баскетбольному майданчику. Ми зараз якраз в рампі фіналу з Карпатами. Хоч десь буде таке дербі, але на баскетбольному полі Рух Карпати. І будемо старатися перемогти, звичайно. Це поєдинок за вихід до фіналу. Жовто-чорні не залишили шансів тренерам Карпат. Це наше професійне свято. Всі мають своє професійне свято. У нас от воно сьогодні, тому так проводимо час, цікаво. Здорово, що зробили такий турнір, щоб якось відволіктися від того, що зараз відбувається в країні. Володимир Шумський каже, що на тренуваннях з футболу в баскетбол не грають. Всі види спорту на тренуваннях десь грають баскетбол, крім футболістів, напевно. Футболісти ніколи ще не грали на тренуваннях баскетбол. До фіналу вийшли команди руху та тренерів спортивної школи легкої атлетики та фехтування Олексія Дем'янюка. Основний час гри завершився в нічию – 4-4. Я особисто дуже полюбляю баскетбол, я часто тут граю, тобто мені це немає ніякої непривички, а хлопцям з моєї команди, напевно, трошки було непривично. Перемогу в овертаймі здобули тренери школи Дем'янюка. Вирішальний кидок виконав тренер зі стрибків висоту Франциско Ланга. Франциско Ланга робить прохід, кидок. Ми зразу очікували, що та команда буде з нами грати там за перше-друге місце. Налаштувалися, все файно, гарна боротьба. За перемогу на турнірі боролись 15 команд, тренерів та представників клубів різних видів спорту. В Україні День тренера відзначають вдруге. Офіційно його започаткували лише минулоріч. Ярема Чуйко, Олег Греб, новини на Суспільному. Львів. Із ДСНС «Патрон» інформує. Привіт, я «Патрон». Щодня знаходжу десятки мін, які залишили російські військові на Чернігівщині. Роблю це для того, щоб ви швидше змогли повернутися до своїх домівок, дворів, ігрових майданчиків. На все це мені потрібен час і ваша допомога. Просто дослухайтесь до моїх порад, аби зберегти своє здоров'я та життя. Небезпека може бути всюди, де побував російський окупант. Тому не ходіть на водойми та городи, до лісу та в поле. Уникайте колишні військові позиції та оборонні укріплення, ґрунтові дороги і узбіччя доріг з твердим покриттям. Залишки військової техніки, покинуті будинки та споруди. Також не ходіть самостійно до руїн, адже ворог, коли відступав, замінував все на своєму шляху. І тут необхідна робота фахівців. Окрім того, небезпеку несуть снаряди, які впали, але не розірвалися. Будь-який удар, струс, тертя та нагрівання таких знахідок можуть спричинити вибух. Також хочу попередити, що не можна використовувати поруч із такими предметами засоби радіозв'язку та телефони.
І, звісно, не беріть і тим паче не розбирайте знайдені вибухові пристрої. Адже вже на Чернігівщині були такі спроби, які закінчились трагічно. То що ж робити, якщо виявили міну? Попередьте про таку знахідку оточуючих і зателефонуйте на лінію 101. Мій чутливий носик швидко відчує небезпеку, а мої колеги-рятувальники її знешкодять. Пес із ДСНС «Патрон» інформує.